Четверо військових загинули в результаті аварії вертольоту Мі-8 в Рівненській області. Це був навчально-тренувальний політ. Судно вилетіло з міста Броди Львівської області, повідомив UATV начальник прес-служби командування сухопутних військ Іван Арефєв. За його словами, зв'язок з вертольотом зник о 11:30 ночі. Він впав в лісі біля села Сестрятин Рівненської області, після чого загорівся. Серед загиблих – командир 16-ї окремої бригади армійської авіації полковник Ігор Мазепа. Він був нагороджений орденом Данила Галицького за проявлений героїзм вчасно захисту територіальної цілісності України. Розслідування обставин падіння гелікоптера передали Державному бюро розслідувань. Там відкрили справу за статтею «Порушення правил польотів». Вертоліт упав біля села Сестрятин у Радивилівському районі Рівненської області. На місці катастрофи вже на даний час, спочатку одразу вже працювали рятувальні служби та правоохоронні органи, а потім вже туди і під'їхала комісія від Міністерства оборони, Генерального штабу, командування сухопутних військ, і на даний час там проводяться слідчі оперативні дії. Причини авіаційної катастрофи вони з'ясовуються. Відставка не відбулася. Володимир Гройсман залишається прем'єр-міністром України. Верховна Рада не підтримала звільнення глави уряду. За проголосували 97 депутатів при необхідних 226. Найбільші фракції в парламенті були проти – Блок Петра Порошенка і Народний фронт. Вони проти зміни прем'єр-міністра, поки йде війна. Підтримав це рішення і глава Верховної Ради Андрій Парубій. Я глибоко переконаний, що у ці важкі для країни часи нам вкрай необхідно зберігати стабільність і в Верховній Раді України, і в уряді, поки хтось робить експерименти над країною. Я вважаю, цей період великих економічних викликів, уряд має працювати, і прем'єр-міністр України Володимир Борисович Гройсман, ви маєте працювати для того, щоб не допустити економічного колапсу. І свою відповідальність я відчуваю. Я чую багато критики на нашу адресу. Деколи вона є справедливою? Чи ви думаєте, я не розумію, наскільки складні питання сьогодні в нашій країні? Наскільки людям сьогодні непросто? Чи ви думаєте, просто бути прем'єр-міністром коаліційного уряду, в якому потрібно знаходити консенсусні рішення, які забезпечують стабільність? Чи легко сьогодні обслуговувати державний борг, який в цьому році тільки ми маємо повернути 417 мільярдів гривень, це третина державного бюджету? Але разом з тим, я абсолютний реаліст і знаю, що ті кроки, які ми робили, вони розпочинають зміни. 20 травня президент Володимир Зеленський під час інавгурації сказав, що хоче розпустити Верховну Раду і закликав членів уряду подати у відставку. Увечері того ж дня Володимир Гройсман сказав – йде з посади. Створюватиме свою партію, йти на парламентські вибори. І передав заяву до Верховної Ради. Відставка прем'єра означає звільнення всього Кабміну. Але його члени повинні були б виконувати свої обов'язки до призначення нового уряду. Гройсмана призначили прем'єр-міністром в 2016 році. Крим – оточені зрадою. Український документальний фільм про анексію півострова показали у Відні. Це реальна історія про боротьбу 36-ї бригади берегової охорони під час окупації Криму російськими військами. Автор фільму одним з останніх виходив із заблокованої військової частини в селі Перевальне. Там він зняв унікальні кадри захоплення, а також особи тих, хто зрадив, і тих, хто залишився вірним присязі. Фільм побачили військові аташе різних країн, австрійські дипломати і представники української діаспори. Надзвичайно важлива подія, зокрема, тому що в Австрії це місце розташування 26 міжнародних організацій. І тому нам було надзвичайно важливо принести цей меседж саме в цю столицю.